Сучасна сім'я, рівні права та рівні можливості батьків, шведсько-український досвід. Круглий стіл із гострими кутами відбувся сьогодні в Центральній міській бібліотеці для дітей імені Шури Кобера та Віті Хоменка. Кодекс головних прав і обов'язків батьків у Швеції формувався протягом 100 років. Це дало можливість сучасному поколінню по-новому будувати систему зв'язків батьки-діти. Тепер в цій країні найбільша програма по відпустці для догляду за дитину. Жінки, маючи маленьких дітей, працюють, адже Швеція є країною нової генерації татусів, які вважають абсолютно природним брати довготривалу відпустку по догляду за дитиною. Я думаю, що може навчитися Україна з цього опиту? Це змінити мислення, стиль мислення і одновременно міняє систему. Найбільш позитивною складовою цього процесу є стабільна економіка. Реалізації кодексу головних прав і обов'язків батьків, формування родини нового типу сприяє великий ринок праці. Більша задіяльність і мужчин, і жінок в трудових процесах. З української сторони в роботі круглого столу взяли участь представники органів влади, експерти, науковці, педагоги, представники бібліотечної спільноти. Разом з гостями вони шукали нові педагогічні засади спілкування, виховання в українській родині, аспекти творчого тандему, бібліотеки та сім'ї. Павло Москальов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.